Олександром Ганущиним, майором 103-ї бригади ТРО ЗСУ, депутатом Львівської облради. Наші вітання. Вітаю вас. Добрий день. Дякуємо, що з нами на зв'язку. Чи дійсно згасає цей наступ армії Російської Федерації? Тому що чуємо дійсно різні думки і не завжди вони пливуть в одній течії. В загальному цьому процесу десь є вже 3 тижні. Це вже видимі є речі по кількості їхніх атак, по тому виду озброєння, яке вони застосовують вздовж своєї лінії протистояння російсько-української війни. І гарячі точки, які ви назвали, в них вже, як ви бачите, дуже часто не вживають слово «вугледар». А нагадую, що наприкінці січня вугледар був, я би так сказав, головним стержнем російської атаки. І після того, як там знищилося чомусь кілька, по суті, бригад навіть російської морської піхоти, настала ситуація така, що він зараз вже в возведеннях не є. А те саме стосується Мар'їнки і Авдіївки, хоча там попри все ще ворог лютує, але ступінь так істотно знизилася, як за останні 3 тижні. Ну і всім відомий Бахмут, фортеця Бахмут. Є, як відомо, свіжі дати від Герасимова і Ко. Вони пообіцяли чергове з Путіну про те, що до Паски вони це питання вирішать. Та як свого часу обіцяли, що вони його вирішать до кінця березня. Але, як всім відомо, фортеця Бахмут тримається, стоїть. А в локальному відношенні ворог навіть починає втрачати. Хоча це ще дуже рано до оцінок. Те саме стосується, власне, напрямку Лиманського і Харківського. Здобутків там, починаючи, я би навіть сказав, з грудня, особливих ніяких у сил Російської Федерації немає. Тому висновки британців є цілком логічні. Зрештою, ці самі висновки можна, як я сказав, отримати, читаючи наші зведення українського генштабу. Пане Олександр, ну зрозуміло, що у росіян, як завжди, дедлайни горять, щось там пообіцяли для свого Путіна, і у них вже виходить, за вашими словами, менше тижня, ну тиждень залишається для того, аби захопити фортецю Бахмут. Чи це якось відобразилося на фронті, чи їхнє рвіння до того, аби захопити все ж таки наше українське місто, воно збільшилось чи ні? Відобразилося. Найбільш боєздатні підрозділи 4 десантних бригад на заміну вагнерівцям зараз перебувають на вістрі атак в Бахмуті. Але в цілому говорити про якесь просування, навіть російські пабліки на цей предмет мовчать. Після Пригожина, який робив фотографії і відосики на руїнах міськради, щось не чути про якісь там, я навіть би так сказав, доленосні захоплення вулиць. Взагалі, треба дивитися на цей напрям стратегічно. 250, навіть більше, 252 дні оборони Бахмуту – це приблизно 50 тисяч мертвих орків. Якби зараз в Білорусі, приміром, було це угрупування, яке стучилося об Бахмут, то, повірте, вони би знайшли в собі сили і головні засоби при такій живій силі рухатися по північному напрямку. Це для розуміння, яку роль оборона Бахмуту має для всього перебігу російсько-української війни. А в цілому так, дедлайни, я переконаний, будуть нові. Знову будуть тасуватися, як на мене, після Великодня керівники безпосередньо спеціальної воєнної операції, чи як там вони звуться, на Росії. Тому що неуспіх є вже надто видимим. Павуки в банці там далі продовжують нападати одне на одного, але це все не додає нічого їм на полі бою. І, як то кажуть сьогодні, не ми б'ємо, а верба б'є, попереду Великдень, а за ним і зовсім інші реалії на полях російсько-української війни. Пане Олександре, з лютого 2023 року до найгарячіших напрямків на фронті додався Авдіївський, про який ми теж сьогодні говоримо. Росіяни там посилили наступ і на північ, і на південь від Авдіївки, почавши її обходити, як і наш Бахмут. І, на жаль, мали успіх на обох флангах. Військовослужбовець загону спецпризначення Омега Нацгвардії України на позивний Майкл в інтерв'ю «Українській правді» розповів про тактику рашистів на цьому відтинку фронту. Воїн говорить, що рашисти протиснули Красногорівку і протискають внизу Опитне, Водяне, їхня задача закрити місто у кільце, відрізати дорогу, по якій відбувається постачання. Це їхня першочергова завдача. Але чи вдається у них щось із цим кільцем на сьогодні, на цей момент, поки ми ведемо з вами бесіду? Ну, дивіться, ми говоримо станом на зараз, на 14 годину 12 хвилин, так? От станом на зараз, виходячи зі звернення Генерального штабу,
Авдіївка – це українське місто, в якому розгорнута глибокошумована оборона, яку росіяни намагаються дійсно взяти з флангів вже більше місяця, застосовуючи при цьому різні тактики, застосовуючи при цьому авіаційні бомби великої, так би мовити, сили і потужності, керовані, дуже, правда, неточні, ну, як все російське. І все-таки цю оборону вони пробити не можуть. До речі, на Авдіївському напрямку боротьба не стихає, це так на хвилиночку, на відміну від Бахмуту, так? Боротьба не стихає від 24 лютого минулого року. Тобто подивимося на мапу того самого Діпстейту. Там ворог на цьому напрямку практично не посунувся. Просування його з флангів біля Авдіївки – це результат просто титанічних зусиль російської сторони за останні 2 місяці. Але перед цим більше 10 місяців, навіть більше 11 місяців, ворог нічого не міг зробити з Авдіївкою. Звичайно, вона йому муляє очі. Це передмістя Донецька. Вона для нього є певним символом. Мовляв, ось, власне, на мапі дуже добре видно, Авдіївка – це такий собі острівець, де синя така галочка стоїть. А оці от русня оця в шльомиках – це так, як вони наступають, і їхні стрілки. Ось вони пробують вже в котрий раз за цей більше ніж рік оточувати Авдіївку і наступати на неї, тим не менше Авдіївка тримається. А стратегія їхня зрозуміла – брати в кільце, пробувати відтиснути постачання, створити можливість, точніше, неможливість належного логістичного поповнення запасів. А там мені все ясно, але поки що, незважаючи на величезні втрати, бо це в Бахмуті ми вже рахуємо їх майже під 50 тисяч за 250 днів, 200 чоловік у день – це така норма в лапках втрат Російської Федерації на цьому напрямку. В Авдіївці – очевидно, що втрати менші, це теж об'єктивний показник, але те, що вони в останні 1,5 місяці лютують там так само, як біля Бахмуту, це також правда. Пане Олександр, ну, зрозуміло, що м'яса у них достатньо на Росії, і продовжують вони його звозити. На жаль, таке іноді враження складається, що вони їх навіть просто КАМАЗом вантажним десь туди в кузов закидають, оцих от росіян. А ви, до речі, не помиляєтесь. Ви не помиляєтеся. Їх підвозять вантажівкою за 7 кілометрів від фронту. Отримують вони завдання і невеликими групами по 10-15 людей намагаються просочитися. Це так виглядає типова їхня атака. Їх підвозять на КАМАЗах. Абсолютно. Тобто відношення до військових Російської Федерації, ну, воно видне, ще навіть не доходячи до самого фронту, зрозуміло. Але ми пам'ятаємо, як відбувався контрнаступ ЗСУ восени на Харківщині, на Херсонщині, коли просто за кілька днів не встигали слідкувати за усіма новинами і вже просто кілометрами просувалося наше українське військо. Тоді росіяни, для них це був якийсь сюрприз, і вони не готували ніякої ешелонової оборони, і за фронтом ніхто не чекав на українське військо. Як тут взагалі? Чи є якась інформація? Тому що очікуємо все ж таки контрнаступу ЗСУ. Давайте спочатку ще кілька слів про росіян, тоді про нас. Отже, російська військова наука, на наше щастя, вона вірна сталінським заповітам і жуківському виконанню. Тобто вона полягає в тому, приблизно, якщо так дуже спростити, то всіма, наголошую на цьому, наявними силами і засобами наступати, наголошую, на всіх напрямках. Ось це головне завдання російської військової науки в стратегічному відношенні. Звичайно, якби вони концентрувалися, скажімо, концентрувалися на одному Бахмуті або тільки на одній Авдіївці, очевидно, що нашим захисникам там би було непереливки, і ситуація, можливо, тоді би змінилася в їхню сторону. Але враховуючи, що вони це роблять на різних напрямках, то, відповідно, і в'язнуть там безпосередньо, на підступах до Вугледару, Авдіївки, Мар'їнки і Бахмуту. Або в самому Бахмуті. А щодо наших стратегій, як ви розумієте, і як всі, напевно, вже знають, дійсно за 2 успішні операції, одна вереснева, друга листопадова, вдалося деокупувати значну частину української території. Особливо болісно для росіян, очевидно, був Херсон, там були цілі історії, референдум, перепрошую, який протримався аж цілі 50 там, з копійкою днів. А це місто і ця частина України була російською. Тим не менше, хочу наголосити на тому, що українська військова наука – це дещо інший підхід до планування операцій, до концентрації ресурсів на певних напрямках, до наявності, в першу чергу, боєприпасу, засобів артилерії тощо.
До речі, щодо їх використання, вибачте, перерву вас, якраз принагідно хочу обговорити ще одну тему. Пане Олександре, навіть в умовах дефіциту маємо інформацію, що Україна використовує за добу втричі менше снарядів, ніж російські війська. Докладніше про це йдеться орієнтовно про 7700 снарядів на добу. Про це вище пише The Washington Post. Журналісти додають, що Росія, яка теж може бути на межі, стріляє більше, за деякими оцінками, втричі. Крім того, ЗСУ, щоб не відставати від ворога, витрачають снаряди економно і стали більш розбірливі у виборі цілей. І також наші військові часто віддають перевагу техніці, а не невеликим групам піхоти. От якраз мені здається, це дуже вписується в той меседж, який ви вже озвучили, що дійсно, Україна, в принципі, воює інакше. Тобто, зовсім і кардинально. А ще, напевно, варто підкреслити, що їхня трикратна перевага у боєприпасі – це вже насправді велике досягнення. Тому що були часи, коли це було п'яти і більше кратна перевага у боєприпасі. А що ж сталося? Чому її зараз немає? Чому це російська промисловість, так би мовити, не випускає? Та все дуже просто. Значна частка снарядів, котрі Русня намагалася складувати і висипати нам на голову, от вони, починаючи за кілька літніх місяців, палали бавовною по всіх містах, складах прифронтової лінії. Тому, коли росіяни вступили в війну з майже 15 мільйоном запасів снарядів до всіх великих калібрів, то зараз вони мають приблизно 3 мільйони. Так кажуть експерти і дослідники. На жаль, це все ще є більше, ніж ми можемо застосовувати при всій західній допомозі. А який відсоток вдалося знищити саме партизанським рухом? Ми знаємо, що дуже часто БК палали завдяки тому, що хтось кинув невдало недопалок. Ми цю історію пам'ятаємо. Наскільки багато недопалків зробили своє діло? От тут, власне, мушу вас розчарувати з недопалками, як з недопалками, а от з засобами від святого Хаймерсу все вийшло дуже добре. Тому що, власне, далекобійна артилерія, котра вступила на чергування, починаючи з липня місяця, зробила справжній фурор бавовняний на всіх складах, як я вже сказав, вздовж лінії зіткнення. Ось там тоді росіянам довелося перебудовувати все. І вони ще досі нормально перебудувати не можуть, бо реально от то, що вони можуть підвозити на величезному плечі від залізниці до бою, ось то вони використовують. Повірте, якби вони могли, мали можливість, мали більше того боєприпасу звезеного десь за 200-300 кілометрів від зони ведення бойових дій, вони б вже це робили. Але не можуть. Ось це їхня зараз верхня планочка. А з нашого боку, відповідно, всі наші спроможності опираються в західну допомогу. Але ще раз хочу наголосити, боєприпас є куди точніший. І так, дійсно, як є було у вашому сюжеті, перевага в першу чергу – це засобом озброєння. Щоб вони не стріляли в наш бік. Дякую вам за роз'яснення. Пане Олександре, в цьому контексті прогнози від вас. Ми знаємо, що вже збираються наші західні партнери передати нам близько мільйона снарядів наступного року, цього року. І налагоджують виробництво тих самих снарядів, які ще також підходять під нашу артилерію. І є у нас інформація про те, що болгари нам допомагали радянськими снарядами. З іншого боку, ми маємо інформацію про те, що не дуже охоче допомагають для росіян, ті самі країни, яких вони називають своїми союзниками, і немає вже на складах тих самих снарядів. От як, в що це все перетвориться, якщо війна буде продовжуватись далі і далі? Хоча я зазначу, колего, що іранський вантажний літак Іл-76Д, наприклад, часто сідає в Москві. Тобто він курсує, і є навіть припущення, що він може перевозити зброю. Ну, не зрозуміло, чи це будуть снаряди, чи це безпілотники і так далі з Ірану летять, тому... Ваша думка, пане Олександре? Стосовно Ірану, в першу чергу, дивіться, головне зараз на градус їхніх атак по Ізраїлю і отриманої відповіді. Ірану потрошки буде ставати не до Росії, в першу чергу, питання боєприпасу. Що стосується шахедів, тут можу розчарувати, я думаю, що там вже є і певний запас. Це є далеко не штучний продукт, як прогнозувалося на початку. Хоча плюсом є, якщо можна говорити в такій ситуації, плюси, що все-таки від Ірану так і не поступило на російські озброєння ані «Фатех», ані «Зульфагар», тобто ракетні комплекси наземного базування, які мають значно, я би так сказав, довшу
можливість вражати цілі. Тобто мова йшла від 300 до 700 кілометрів. Наголошуються наземні ракетні комплекси, і з цим би нам було дуже того. Можете прокреслити від Білорусі, і всі глядачі «Апостроф» можуть це зробити. Що таке 300 кілометрів, умовно, від білоруського кордону? Тому я вважаю, що іранські літаки так літають, головний транспорт переконаний йде по Каспію, вони це роблять, але мова йде швидше не про власний боєприпас, бо боєприпас іранцям потрібен самим, а ще раз кажу, мова йде швидше про безпілотники, запчастини до них, обслуговування тощо. Там цей обмін, на жаль, триває, і він, очевидно, буде тривати, бо ця вісь зла сформована. Що стосується інших країн, дуже важко росіянам там з допомогою, тому що навіть якщо уявити собі, що в порядку, я не знаю, якоїсь там дуже великої дружби, лідер Північної Кореї віддасть росіянам кілька десятків тисяч тонн снарядів, то вести вони їх будуть цілий травневий місяць, я би так сказав. Тому що вести їх 6-10 тисяч кілометрів ешелонами – це буде складненько. Ось там, до речі, бавовника би там дуже не завадила. Я думаю, що відповідні плани з цього приводу в української розвідки, звісно, є. Скептично ставлюся до можливостей, які так часто рекламують, що, мовляв, Росія буде отримувати базовий боєприпас, наголошую на цьому, до звичайної артилерії, ствольної чи ракетної з Китаю. Швидше за все, вона далі чиститиме білоруські склади. Це поки що єдине їхнє джерело постачання. Як вам відомо, все, що там може стріляти, все, що там має боєприпас, звідти забирається і прямо там комплектуються їхні війська або їхні, по суті, російські мобілізовані, так би мовити, громадяни проходять там підготовку, звідти виїжджають зі зброєю. Але все-таки це все не порівняти з тим валом, з тими можливостями, які Росія мала на початок лютого. Тут вони добряче прорахувалися, і в першу чергу, як я вже сказав, далекобійна артилерія влітку вирішила чимало питань, на які вони покликали великі надії, на склади, котрі вони звозили вздовж 2-3 місяців після початку повномасштабного вторгнення. Дякуємо вам за те, що були з нами, і за вашу аналітику. Олександр Ганущин, майор 103-ї бригади ТРО ЗСУ, депутат Львівської облради, з нами був на зв'язку. Вдячні за ваш час і ще обов'язково побачимось.